Монблан у перекладі «Біла гора» – найбільша верхівка Європи, належить до Західних Альп і знаходиться на кордоні Франції, Італії та Швейцарії. Але французи вважають її своєю. Величезна долина у підніжжя гори із французької сторони – Шамоні – одноіменна до назви престижного курорту. Складовими престижу є центр світового альпінізму, лижний курорт, цілорічне паломництво туристів, які самі створюють ціни в готелях та ресторанах. А ще тут у буквальному сенсі продається вид на Білу гору. Та ж сама картина і з іншої сторони – італійською. До речі, туди можна дістатися або ж через гору, пішки чи на фунікулері, там, звичайно, божевільні краєвиди, або автомобільним тунелем під нею. Його довжина майже 12 кілометрів, проїзд коштує 30 євро і опиняєшся в іншому розкрученому містечку – італійському Курмайорі. На мій погляд, і Шамоні, і Курмайор абсолютно однакові за духом. Дуже публічні, незатишні, і їхати сюди треба тільки за складовими, що я їх вже перерахувала. Поштовх до розвитку туризму у цій місцевості, не повірите, дав Наполеон III. Яка ж активна людина все-таки була? Він оглядав щойно додані до Франції провінції, тоді шлях був закритий могутнім льодовиком, та ще й непогода розігралася, але місцевість сподобалася Наполеону. Його карету таки пронесли на руках крізь небезпечні місця, і наказ імператора покращити шляхи до Шамоні вже за 7 років привів сюди групи туристів. І так відбувається до сьогодні. Аби позбавитися численних натовпів за видом на Монблан, їдемо до сусіднього містечка Аржантьєр. Якщо підфартить із погодою, можна верхівку зафіксувати на фото. Зазвичай Монблан у хмарах. Офіційна висота – 4808 метрів. Але гляціологи недавно встановили, що верхівка Альп стала нижчою на 50 сантиметрів. Причина не тільки у глобальному потеплінні, а й снігових бурях, що вимітають частину снігу із шапки. Льодовик додає скельному масиву ще 27,5 метрів. Тож висота Білої гори – величина непостійна. Прихильники частих змін у свідомості – астрологи вважають такими представників зодіака водної стихії – зрадіють. Мовляв, усе швидко змінюється. Навіть першість Монблану скоро може перейти до іншого піка – у півкілометрі на захід. Але висота або довжина у 21 столітті – це величини, доступні для вимірювання і сприйняття. А ось особистий колорит країни, на жаль, в таких надто туристичних цінностях не відчувається. І тут мої прихильності залишаються незмінними. Їдемо шукати індивідуальність південно-східної Франції. І ось вона, за кілька кілометрів від Монблану. Сен-Жерве. Розташування цього містечка забезпечує зручний доступ до зон лижного катання. Тому це також курорт. Також один з найстаріших у Франції. Виникло містечко біля термального джерела. На початку 19 століття модний відпочинок на водах притягнув до Сен-Жерве знатну публіку із Женеви та околиць. У розвитку лікарні, кажуть, брала участь родина Ротшильдів. Гірськолижна індустрія стартувала вже на початку 20 століття. Тоді запустили перший підйомник – рейковий трамвай «Монблан». До речі, Монблан територіально належить саме до Сен-Жерве. Але сьогодні тут дуже затишно. В старому Савойському містечку життя не вирує, як у сусідів-модників. У церкві 18 століття, як і раніше, правлять службу. Тут ще збереглися будинки, що вже темні від часу. Колись там люди та тварини жили разом. Пахло сіном, гноєм та парним молоком. А в надійному куточку ховали кісточку із серця козирога. Це такий савойський оберіг. Ось така картинка виникла, коли я побачила вулички Сен-Жерве. Тут проходить безліч фестивалів, але ніколи не буває такого натовпу, як в Шамоні. Може, це книжково-кіношне, але здалося, що тут є справжні савойські старожили, які полюбляють сир, вино та посиденьки в родинному та дружньому колі. Але не думайте так однозначно. Повторюся, це найсучасніший курорт. Тут є крита ковзанка, де навіть проходять хокейні змагання, десятки барів, театрів, готелів у стилі шалі, дерев'яних альпійських будинків. Те, що є всюди, і те, чого нема в сучасних містах. Дивно, що таке буває. Може, це музика гір так впливає? А може, просто виключення з правил?